зрозуміти, ось, що це колір A, і ось тут на розмітці побачити, ось така сама розмітка. Це саме ідеальне для мене фасування. Встигнемо, скільки встигнемо. Якщо не встигнемо, доробимо пізніше. Так, отже, набираємо. Дуже цікаво розмітка тим, що не по клітинках. Зазвичай я звикла, що круглі чи квадратні стрези викладаємо по клітинках. Дуже цікаво. Воно там хоч, воно ще й не в кадрі. Так, зробимо це ось таким чином, щоб було ближче. О. І, можливо, буде ще й видно краще. Може, і так зробимо до коридрігом. Ближче до мене буде розмітка. Так. Клейовий шар нанесений біля літер, але звісно, що він виходить, він не кружальцями нанесений, а він виходить за це. Тобто бажано зберігати все ж таки із якоюсь обкладинкою, якщо довго плануєте зберігати, бо пилюка може пошкодити вигляд саме в ось цих проміжках, можуть бути потім пил може збиратися. Щоб цього уникнути, треба зберігати із захистом. Хто чим займається? Хтось, хоч хто-небудь дивиться зараз Євробачення? Я зараз хотіла б Євробачення, щоб подивитись. Взагалі, на вечір плануєш стільки справ, скільки неможливо виконати. Мене часто таке трапляється. Так, друзі, привіт, хто долучився. Пишіть що-небудь у чатику, будемо спілкуватися. Отже, це малесенька листівка з алмазною мозаїкою. І її можна підписати і подарувати хорошій людині. Не набирається. Тільки похвалила, що клей свіжий. І він уже не набирається. Надто свіжий, не набирається. В цьому наборчики лоточок, стілус і клей. Без пінцета. Але хочу вам сказати, що пінцетів в мене вже більш ніж достатньо із інших наборчиків. Тож, що більший набор, тобто більше кольорів, більше розмір, то більше там всяких девайсів. Тобто на початку діяльності треба купити один гранд-набор і матимете геть усі інструменти. Дуже зручно. Я бачила також, що окремо продаються інструменти, лоточки, якісь ємності там для пересипання. Скажіть мені, для пересипання... Ой, десь загубила. Страз. Але мені здається, що пересипати з пустого порожнього немає сенсу. От. Краще зіп-пакетів ще нічого не придумали. І зберігати комфортніше, і набирати, пересипати, і все таке інше. Тобто, якби воно це все було ще й у зіп-пакетику, то це було б взагалі... Просто неймовірно. Але й так зручно.